Добрий день, шановні колеги, шановні колежанки. Ось так позитивно ми сьогодні розпочинаємо нашу роботу. Мабуть, тому що проведжаємо зиму, завтра вже вступаємо у весну. Тож нехай ця весна буде для вас всіх щасливою. Вас вітає Центр професійного розвитку педагогічних працівників міста Києва. Центр, який займається фаховою та психологічною підтримкою освітян столиці. Сьогодні наша зустріч називається так: «Розвиток образного мовлення в процесі підготовки та участі у творчих конкурсах». Доповідач – Тетяна Петровська, кандидатка педагогічних наук, відмінниця освіти України, членкиня України, директорка Центру до професійної підготовки та обдарованої учнівської молоді Навчально-наукового інституту розвитку освіти Національного авіаційного університету. І та пісня, яку ви щойно почули, вийшла з-під пера пані Тетяни. Я б хотіла ще кілька питань щодо організаційних моментів. По-перше, під час виступу спікера прошу вимикати мікрофони і можна вимикати камери. Запитання варто писати або в чаті, або вже дочекатися, коли спікер завершить свою роботу. Сертифікат отримаєте на 3 години підвищення кваліфікації і спочатку виконавши тест. Покликання на тест буде надано в чаті після завершення вебінару. Ще одне. 5 березня вже буде закрита форма для проходження тесту. Тобто тест можна почати сьогодні виконувати, а можна і протягом кількох днів, головне, щоб до 5 березня устигли. За 2 тижні на вашу пошту, яку ви вказали під час реєстрації, надійде вже сертифікат. Велике прохання від наших організаторів надалі. Під час реєстрації вказувати своє прізвище та повне ім'я, адже вони будуть зазначені у самому сертифікаті. Тобто прізвище, ім'я ваші потрібні для виготовлення якісного сертифікату, щоб потім не переробляти його. Отож, я думаю, всі наші організаційні моменти вирішені. Можемо починати роботу. Пані Тетяно, я з радістю надаю вам слово. Щиро дякую. Добрий день всім. І ми розпочали нашу зустріч із пісні «Школа наша берегиня». На мої слова, музика Тетяни Димань виконав хор «Сходинки» під керівництвом Ірини Якубовської, заслуженого працівника культури України. Все, що є, святе і рідне Україна, вічні соняхи, мов сонце золоті, ти любові материнської країна, із лелеками в безмірній висоті. У сучасних умовах розвитку суспільства все більше уваги приділяється розвитку комунікативних здібностей особистості. Мова – один із найголовніших засобів її самовираження. Невід'ємною ознакою освіченої, усебічно розвиненої людини є висока мовленнєва культура, уміння вільно, виправдано володіти різними лінгвістичними засобами у будь-якій мовленнєвій ситуації, аргументовано висловлювати свої думки, дотримуватися правил етикету спілкування. Науковці постійно розширюють шляхи, які сприяють кращому вираженню власних думок і почуттів дітей. Тема «Розвиток образного мовлення» залишається актуальною. Школа 21 століття вимагає переосмислення освітньої системи, оновлення змісту, технологій, становлення творчої особистості, яка прагне змінити на краще своє життя і життя своєї країни. Головним виміром якості функціонування освіти має бути здатність молодого покоління самовдосконалюватись. Мета сучасної школи – формувати вміння і бажання вчитися. Навчання розвиває школярів своїм змістом за умов, якщо воно зорієнтоване на оптимальну реалізацію їхніх можливостей. Шлях до творчої особистості тривалий
і складний, потребує системності і наполегливості у роботі вчителя. Учням необхідно виконувати готові і створені різні конструктивні, фантазиційні, творчі завдання засобами слова, образу, моделі, практичної дії. Основні теоретичні питання, пов'язані з проблемою виявлення і розвитку творчих умінь образного мовлення, висвітлено в науковій літературі. Однак у масовій шкільній практиці ця проблема розв'язується незадовільно. Причиною цього є недостатні вміння вчителями знаходити ефективні шляхи до творчого успіху, що гальмує розвиток здібностей дітей, схильних до літературної творчості. Образне мовлення є поняттям комплексним, підпорядкованим загальним закономірностям педагогіки і психології. У педагогічних дослідженнях об'єктивно визначається, що образне мовлення є діяльністю і може бути проаналізовано як унікальна діяльність. Образне мовлення, як і творчість, це постійний пошук. На формування художніх образів впливають почуття, досвід, уява. Образне мовлення розкриває в учнів потяг до краси. Діти тонко відчувають мелодійність рідної мови. Гармонія стає їхньою потребою. Через образне мовлення учні вчаться дивитися на себе, аналізувати те, що відбувається навколо них. Вони вчаться творчості. Учні намагаються уявити те, що складають самі. З кожним роком дитина зростає. І зростає її сприйняття і відображення світу. Дитина росте разом зі своїми творами і розуміє, що вимоги до неї зростають, адже вона стає дорослішою. Визначають істотні ознаки образності – точність, яскравість, метафоричність, різноманітність, багатство засобів, цілеспрямованість, оригінальність тощо. У літературознавчих працях зустрічається синонім образного мовлення – поетичне мовлення. За літературознавчим словником, поетичне мовлення – це мовлення художньої літератури, позначене підвищеною емоційністю та образністю, насичене тропами, стилістичними фігурами, перейняте шляхетною фонікою. Найбільш притаманне поетичне мовлення ліриці з її яскравими естетико-виражальними можливостями, витонченою мелодійністю. Поетичне мовлення живиться невичерпними джерелами національної мови, її активним та пасивним словником, що щоразу набуваючи неповторного колориту в доробку автора, стає визначальною рисою його стилю. Для літературної творчості найголовнішим є слово. Саме за допомогою слова з'являються художні літературні образи. Деякі слова стають ключем до образу. Складаючи твори, учень робить узагальнення і відкриває свої творчі можливості. У шкільному віці багато залежить від того, як вчитель поведе учнів у світ знань, щоб розвиток образного мовлення став необхідністю кожної дитини. Діти вчаться користуватися словниками, розуміючи, як багато ними можна побудувати і змінити. Школярі можуть глибоко переживати. Спілкуючись із дітьми, вчитель повинен враховувати це і тоді, коли навчає складати речення, висловлювати свої думки. Він спрямовує діяльність так, щоб всі учні класу були активно задіяні, щоб їм було цікаво. Педагоги, психологи, літературознавці приділяють велику увагу дослідженню проблем розвитку образного мовлення, оскільки саме через образне мовлення відбувається формування людини і саме через творчість стає можливим вияв її неповторної індивідуальності. Розвиток образного мовлення у дитячому віці допомагає становленню творчої особистості. Якщо у дітей розвивати образне мовлення, то відбувається швидкий розвиток мови і мислення. Учень відкриває для себе новий світ слів, художніх образів, милозвучності рідної мови. Він починає відчувати натхнення. Розвиток образного мовлення розвиває творчість. Здатність до творчості не є виключним явищем, яке властиве лише видатним діячам науки, техніки і культури. Процесом розвитку образного мовлення можна керувати. Учні вчаться створювати нові образи, бути активними на уроках та позаурочний час, створювати свої неповторні словосполучення і речення. Здібності до літературної творчості образного мовлення можна постійно розвивати. Саме в школі, коли діти мають однакові творчі завдання, а вирішують їх по-різному, вчителі і школярі можуть у цьому пересвідчитись. Чому надзвичайно важливим є систематичний і послідовний вплив педагогів, керівників, літературних студій, літературних об'єднань, поетичних гуртків? Розвиток образного мовлення формує творчу особистість, яка не тільки сама стає духовно багатою, але й духовно багатими стають усі навколо неї. У дітей ще малий життєвий шлях, тому вони мають постійно потрібно
потребу у спілкуванні. Діти люблять не тільки слухати, але й прагнуть висловлювати свої думки так, щоб їх почули і оцінили інші. Від того, як їм це вдається, залежить настрій, бажання читати, навчатися. У навчально-виховному процесі сучасної школи на процес творчості педагогічний колектив, який має сприяти розвитку творчої особистості учнів. Вчитель допомагає учням аналізувати різні явища, події, відчувати задоволення від власних задумів, впевненість у правильності створеного, почуття гармонії і краси. Діти вчаться розкривати і розвивати думку, використовувати попередній досвід, вчаться художньо висловлюватись про те, що добре знають. Поступово закладається початок для майбутніх етапів розвитку образного мовлення. Завдання для розвитку образного мовлення іноді вчителі беруть у готовому вигляді з різних джерел, а іноді створюють зразу на уроках, на виховних годинах, на факультативах. Від педагогічної майстерності вчителя залежить вплив на вихованців і те, що вони творчо засвоюють. Із самого початку педагогічної діяльності вчитель має вірити в безмежність творчих можливостей кожної дитини і в те, що розвиток образного мовлення допомагає краще засвоїти програмовий матеріал. Кожна дитина, і, звичайно, дуже юна, потребує до себе індивідуального підходу, пробудження і розвитку закладених у ній талантів. Вивчення розвитку образного мовлення є важливою проблемою для педагогів і батьків. Навчання і виховання впливають на формування психічних особливостей, від яких залежить творчість. Розв'язання ігрових, навчальних, практичних завдань вимагають від учнів творчих зусиль. Діти намагаються відкрити щось нове, невідоме, проявити свою самостійність. З найпростіших завдань з розвитку образного мовлення учні проявляють творчість. Усі завдання, які виконує школяр, він показує дорослим, які є його вчителями, наставниками, порадниками і критиками. Вчителі та батьки повинні так оцінювати виконані роботи дітей, щоб у них знову з'явилось бажання відкривати нове, досконало оволодіти знаннями, самостійно мислити і поділитися здобутками з ровесниками. Від навчання і виховання залежить розвиток школярів тоді, коли вони можуть викликати в учня позитивні емоції, а не негативний досвід. Під керівництвом мудрого вчителя учень оволодіє способом утворення знань і робить їх власним здобутком. З початкових класів учні знайомляться з художніми оповіданнями, що є одним із засобів розвитку учнів творчої уяви образного мовлення. Учні вчаться домислювати дальший хід подій, добирати свій заголовок, словесно малювати. Не потрібно забувати, що на кожному уроці повинна бути можливість для самостійності учнів. Якщо на уроках творчу роботу розгортати поступово, давати можливість для абстрагування та логічного аналізу, порівняння, класифікації, то в учнів швидко виробляються мислительні дії. Іноді дорослі недооцінюють можливості дітей і тому підмінюють їх, не дають учням самостійно працювати. Учні повинні самі активно шукати нові образи, які постійно будуть наростати і ускладнюватись за своїм змістом і характером. Робота над віршами збагачує образне мовлення. Для багатьох людей відкриття літературного світу, розуміння образного мовлення розпочалося з віршів. Від простих віршів вчитель знайомить дітей із складнішими, поступово ускладнюючи систему образів. Дитяче мислення відрізняється образністю і конкретністю. Збільшуючи знання, збільшується і кількість понять у розумінні учнів. У віршах учнів спостережливість тісно переплітається зі сприйманням. Про квіти написано багато. Але вірш Сергія відрізняється оригінальністю. Учню вдалося створити свій поетичний образ. Як серпень надягає жовтенькі чобітки, то айстра вибирає гарнесенькі стрічки, росою умивається, а потім усміхається. Радують поетичні образи Оленки. Стояло літо на порозі, коли далеко ще морози, вони за синіми морями, а яблуневий вітер з нами. Робота над розвитком образного мовлення розкриває здібності учнів, які мають індивідуальні відмінності. В процесі навчання здібності учнів формуються і розвиваються. Засоби мови в процесі читання художніх текстів може сприяти активізації словника школяра, вдосконаленню його мовленнєвої культури. Образне сприйняття світу визначається своєю яскравістю і багатством, розвиває здібності.
Образна мова робить роботу і рідну мову мелодійнішою і дає можливість більш повно, глибоко і точно висловлюватись. Розвинена особистість постійно вдосконалює її. Але чим раніше дитина зрозуміє вплив мови на інших людей, тим більше вона буде над собою працювати і над своєю мовою. Від культури мови залежить і коло духовних запитів. Саме через образне мовлення відбувається формування людини і стає можливим стає вияв її неповторної індивідуальності. Розвиток образного мовлення сприяє становленню творчої особистості. Учень відкриває для себе новий світ слів, художніх образів, милозвучність рідної мови. Повноцінне володіння рідною мовою без поезії сформувати неможливо. Розвиток образного мовлення розвиває творчість. Добре, коли вчителі допомагають учням у виборі теми майбутніх віршів. Чуйно і дбайливо ставляться до дитячої творчості. Спрямовують дітей на вивчення рідного краю, адже у кожної людини є найдорожче місце на землі. Найдорожче місце серцю, можна сказати, на землі. Тоді з'являються вдалі вірші, як у Сашка. Калина. Під вікном росте калина, її мати Україна. Я калину доглядаю, квітень з нею зустрічаю. Бережіть калину, діти, не ламайте ніжні віти, вона доня України. Перші вірші – це перші сходинки до самостійності, та потрібно дбати про поступове нарощування складності поставлених перед учнями завдань і розвиток їхніх можливостей. Процес розвитку образного мовлення учнів здійснюється під впливом поєднання споглядальних форм сприймання з художньою творчістю. Завдання школи – створити сприятливі умови і стимулювання розвитку творчої особистості. Чим більше образне мовлення буде зацікавлювати дітей, тим краще буде ставлення до рідної мови і до навчання. Почуття любові до школи змогла передати Наталія. Дзвоник. Від дзвоника до дзвоника – найкраще відкриття. Цей дзвоник, ніби сонечко, веде нас у життя. З особливим ставленням до світоча нашого народу великого Кобзаря пишуть початкуючі поети. У Шевченкові мрії, про яку написала Альона, одвічні прагнення нашого народу, щоб Україна вгору йшла, цвіла як сад весною, щоб рідна мова розцвіла. Калиною рясною. Процес засвоєння і використання образних засобів мови тісно пов'язаний із формуванням мовленнєвої компетенції, яка характеризується свідомим ставленням до мови, глибокими знаннями її, розвиненим мовленням, а отже і мисленням, інтелектом, емоційною сферою, емоційно-естетичним сприйняттям мови і мовлення, що передбачає чутливість до слова, здатність відчувати і розуміти всі відтінки його значення, красу рідної мови, її багатство, виразність, образність. Учні намагаються так виконати завдання, щоб воно було не тільки правильним, але й оригінальним. Глибина розуміння впливає на те, як може учень використати свої знання, чи зможе він, заглиблюючись у світ прекрасного, отримувати естетичну насолоду, відстоювати свої думки, проявляти власну творчість. Образне мовлення дає можливість органічно поєднувати думки зі словами. Для того, щоб у школярів сформувати правильну образну мову, потрібно показати їм творчу лабораторію письменників. Розвиваючи образне мовлення, необхідно здійснювати теоретичну і практичну частину. Учні мають виробити необхідні для цього вміння. Вчитель бачить труднощі, які виникають при виконанні певних завдань. Чим більше мовних завдань виконують учні, тим більше у них словник. Запас. Завдання для учнів мають бути різних рівнів, що допоможе задіяти у навчальний процес всіх дітей. Успіх роботи значною мірою залежить від підібраних завдань, від мети, яку ставить учитель. І тоді задум знаходить реалізацію. При виконанні різних видів робіт у дітей з'являється досвід. Вони не бояться завдань, а прагнуть краще виконати їх. Підбираючи завдання, можна знайти багато шляхів для відповідей, постійно збагачувати творчість, адже людина завжди має потребу в красивому і досконалому. Якщо вчитель працює цілеспрямовано, то з кожним уроком учнів накопичуються знання про багатство мови, про роль і значення її, про ті почуття, які передаються за допомогою образних рядків, музики, живопису. Розбудити у дітей естетичні почуття – нелегке завдання, але образне мовлення цьому сприяє.
Вірші навчають нас аналізувати, захоплюватись, слухати. Будь-яка робота з учнями вимагає стимулювання. І якщо твори юних літераторів, вірші написані не для того, щоб про них забули, а з'являються у шкільних газетах, то діти бачать результат своєї праці та мають бажання творити. У процесі роботи над розвитком образного мовлення учні замінюють одні слова іншими. Їм приходиться багато працювати, щоб не було недоречностей і банальності, вчитися висловлюватись коротко і точно. Учні користуються словесно-логічними та зображально-художніми засобами мови. Тому надзвичайно вимогливо потрібно підбирати матеріал, прослідковувати, щоб він відповідав головним критеріям для роботи з учнями. Шукаючи художні образи, діти формулюють думки та уточнюють їх. Для повноцінного сприймання художніх творів необхідно, щоб у школярів були розвинуті деякі психологічні якості, відповідні специфіці літератури як мистецтва слова. Вони повинні вміти відтворювати у свідомості образи і картини, зображені письменником, навчитись бачити за ними певний життєвий процес, осмислювати ідею твору, зображувати поняття автора і давати свої особисті емоційні оцінки. Розвиваючи образне мовлення школярів, емоційну пам'ять, мовленнєву культуру, вчитель готує учнів до самостійного життя. Процес розвитку образного мовлення залежить від вікових особливостей, психологічного розвитку, життєвого досвіду і включає активне ставлення до почутого та уважне ставлення до прочитаного. Період навчання сприятливо впливає на розвиток творчості. Образно-мовленнєві вміння, які проявляються в дітей та молоді у процесі підготовки до творчих конкурсів та у складанні власних поетичних творів – це результат мисленнєво-мовленнєвої культури. Культура мови опирається на коло духовних запитів суспільства. Свого часу Олесь Гончар досить влучно про мову сказав: «Мова – це доля народу, і вона залежить від того, як ревно ми всі плекатимемо її». Культура мовлення – це дотримання усталених норм усної і писемної літературної мови, а також свідоме, цілеспрямоване, майстерне використання мовно-виражальних засобів залежно від мети і обставин спілкування. Образне слово – це слово з яскраво вираженою внутрішньою формою, здатністю до гнучкості, різноманітність відтінків. Володіння образністю мовлення вказує на сформовані уміння вживати слова у прямому і переносному метафоричному значеннях, сприймати й оцінювати зображально-виражальний аспект висловлювання, відчувати емоційно оцінні конотації слова. Це уміння є показником загальної культури людини, її інтелектуальних здібностей. Через художній образ автор висловлює свою ідею, переконання, життєву позицію, виявляє свій погляд на сьогодення і світ. Навчання займає значну частину життя учнів та молоді. За умов, що опанування знаннями зорієнтоване на оптимальну реалізацію можливостей, воно розвиває своїм змістом. Здатність до творчості значною мірою пов'язана з певним видом діяльності особистості. Українська мова займає все вагомішу роль у нашому житті, а отже дає змогу дітям і молоді самореалізуватися в літературних конкурсах. Готуючись до таких заходів, їхні учасники розвивають свої здібності та можуть проявити свої таланти. Письменницька діяльність пов'язана з новими здобутками в мовно-літературній галузі. Конкурси сприяють активізації творчості та підтримують талановитих учнів, тому так важливо розвивати та підтримувати юні обдарування. Казки і лічилки, колядки, повір'я ідуть неодмінно до нас на урок, і учні вивчають народні прислів'я, доненьки в країни ступаючи крок, матусину бабусину казку, батьківські слова, і знають, що мова, мов квіти весною, це диво свій снів чарівний заплела, криницю, тополю, вербу і калину, та мальви, які майорять іздаля, і вірять в єдину свою берегиню, тому що вишнева – найкраща земля. Так як я сама пишу вірші, то перші слухачі моїх збірок були і мої учні. Перед тим, як вийшли у світ збірники-альманахи з віршами юних літераторів, якими я займалася, спочатку з'явилися збірники з віршами моїх учнів. Я у порядних збірок учнів «Пісня дзвоника», «Проліски надій» і «Сонячна пелюска». Я прошу гортати презентацію.
Збірник «Пісня дзвоника» вийшов у 1997 році в Києві у видавництві «Веселка». Від видавництва в ній є такі слова. Ця книжечка – віночок поезії учнів Софійсько-Борчинської школи, для яких звичайний дзвінок і перед уроком, і після натхненно лунає, як пісня. Передмову до «Пісні дзвоника» написав незабутній Дмитро Білоус, поет, член-кореспондент Академії педагогічних наук України. В передмові поетичні уроки запам'ятаються школярам на все життя. А хто полюбив з дитинства книжку, поезію, той назавжди залишиться другом рідної мови і все життя дякуватиме вчителям, які запалили в серці цю любов, відкривши неповторну красу українського слова. Презентація відбулася в видавництві «Веселка», яке очолював директор лауреат Шевченківської премії Ярема Гоян. У 2002 році в Товаристві знання України вийшов збірник літературно-художнього видання «Сонячна пелюстка». З вітанням в той час міністра освіти і науки України, президентом Товариства знання України Василя Кременя, який написав: «Щиро підтримую творчий порив юних обдарувань, бажаю учням школи успіхів у навчанні і творчості на радість батькам і вчителям, на славу Україні». Написав Василь Василашко, лауреат літературної премії імені Лесі Українки, заслужений журналіст України. З передмови «Поетична юнь аж світиться любов'ю до життя, освячує душу такими святими поняттями, як батьківщина, Шевченко, рідна мова, важко та прагати високості. У щирості поетичного вислову нікому не відмовиш. У більшості випадків ритміка, форма строфи гармоніюють зі змістом. І побажання авторам книжки нових творчих здобутків, а педагогам школи успіхів у вихованні юної зміни на благо України. Презентація відбулася в Київському планетарії. Із книжки «Сонячна пелюстка» декілька віршів увійшли в читанку для другого класу для уроків читання в другому семестрі, яка вийшла у 2002 році у видавництві «Освіта», автор Олександра Савченко. З побажаннями, щоб інші діти спробували теж писати вірші. Хочу також розповісти про альманахи творчості юних літераторів Київщини «Зерна доброти», в які увійшли вірші лауреатів і фіналістів конкурсу, який проходив в Київському обласному комунальному позашкільному навчальному закладі «Мала академія наук учнівської молоді», які вийшли в 2012-2016 роках. Вітання в 2012 році в збірниках від Василя Кушерця, голови правління Товариства знання України, доктора філософських наук, заслуженого діяча науки і техніки України. У 2016 році вітання від Віри Рогової, директора Департаменту освіти і науки Київської обласної державної адміністрації. Заключні етапи – це літературно-мистецьке свято, яке відбулося в Національному музеї літератури України до Дня поезії і в Товаристві знання України. В альманахи увійшли вірші переможців і фіналістів конкурсів учнів з Київської області. З вірою, що кожній долі зерна доброти зможуть у житті допомогти. Зерна на ці постійні і надійні, щоб добро світилось в Україні. Поетичні конкурси сприяють утвердженню творчої особистості учнів, що прагне творити художнє слово. 2004 року я ініціюю проведення поетичних конкурсів. Спочатку це районний конкурс «Зерна доброти», який вперше був проведений в Києво-Святошинському районі на базі Софійсько-Борщівської школи. Потім він став обласним Київської області з 2011 року. В обласному конкурсі брали участь учні з 1 по 11 клас всіх міст і районів Київської області. І пізніше переріс у Всеукраїнський в Товаристві знання України з 2018 року. Традиційно найбільше віршів про Україну, про українців, про рідне місто, його славетних жителів. Саме світло видатних постатей додає світла поетичним рядкам, улюднює, здавалось би, загальні роздуми і почування. Можна сказати, що «Зерна доброти» дали поштовх для щорічного всеукраїнського поетичного конкурсу «Білий голуб», який вперше відбувся у 2020 році в Національному авіаційному університеті. На сьогодні у конкурсі «Білий голуб» взяли участь учні з більшості областей України. Під час нагородження лауреатів конкурсів в різні роки брали участь Дмитро Білоус, письменник, Іван Ющук, письменник і науковець, Микола Сом, письменник, Василь Хлічак, письменник, Раїса Недашківська, народна артистка України, Микола Нестерчук, секретар Всеукраїнського товариства просвіта,
Тетяна Кондратенко, журналіст, редактор всеукраїнської дитячої газети для саморозвитку дітей «Я сам, я сама», в якій також друкувалися вірші учнів. Вірші моїх учнів друкувалися в різних газетах районних, обласних і всеукраїнських, в журналах «Веселочка», «Шкільний журнал», «Початкова школа», «Сільська школа України», в альманахах «Ластовенятко», «Ауровіль», «Вітрила», «Сшиток», «Край моїх мрій». Відбулися творчі зустрічі з відомими письменниками, які подарували незабутні зустрічі: Василь Скуратівський, Василь Юхимович, Олег Чорногуз, Петро Засенко, Дмитро Головко, Валентина Козак, Анатолій Гай, Владислав Бойко, Микола Герасименко та з письменниками рідного краю. Такі зустрічі допомагають дітям втілювати творчі задуми, розкривати таланти, спонукають до активної діяльності, приходить любов до книжок. Вони не залишаються байдужими до прекрасного в житті і високого в літературі. Кожному потрібні ті святині, що на вільній батьківській землі, і дзвенить хрещатик у долині, вишивають небо журавлі. Кожен обирає ту дорогу, що веде з колиски у світи, і тому до рідного порога так потрібна стежка доброти. Вже свічки запалюють каштани, і даремно сердяться вітри, обрій то блакитний, то рум'яний, Києву дарують вечори. Нас зустрічає рідний Київ, тече омріяний Дніпро, а ми серця свої відкриємо на щастя людям, на добро. Національний авіаційний університет у 2020 році започаткував всеукраїнський поетичний конкурс «Білий голуб», який надихає учнів та студентів на творчість. «Білий голуб миру на землі, добрий вісник райдужної долі, не зверни з дороги у імлі. Твоя сила в небі і на волі». Із положенням і альманахами за результатами конкурсу можна ознайомитись у соціальних мережах, на сайті НАУ, у Фейсбуці Центру професійної підготовки НАУ та на сайті Навчально-наукового інституту розвитку освіти НАУ. Конкурс Національного авіаційного університету проводиться для сприяння розкриттю таланту та розвитку творчої особистості учня та студента, стимулювання творчого мислення, прагнення до загальнолюдської культури та інтелектуальної новизни, формування патріотичних почуттів засобами образного слова, популяризації національного літературного надбання, виховання любові до української мови та України. Конкурс заочний проводиться щороку відповідно до вікових категорій серед учнів 5-8, 9-11 класів, учнів професійних, професійно-технічних навчальних закладів, вихованців позашкільних навчальних закладів та студентів віком до 20 років. Освітні завдання конкурсу – сприяти всебічному розвитку творчої особистості, розвивати інтерес до образного слова, сприяти вихованню поваги до державної мови, сприяти розкриттю поетичних талантів обдарованих учнів і студентів. Керівником конкурсу є Навчально-науковий інститут розвитку освіти НАУ. Організатором та координатором конкурсу є Центр допрофесійної підготовки та обдарованої учнівської молоді інституту, на який покладає організаційно-методичне забезпечення його проведення. Конкурс проводиться у березні-квітні до Всесвітнього дня книги і авторського права до 23 квітня. Роботи на конкурс подаються до 30 березня. На розгляд журі подається добірка із 5 оригінальних віршів. Вірші мають бути написані державною мовою. Оцінку творів проводить журі конкурсу. Учасники конкурсу – учні закладів загальної, середньої, професійної, професійно-технічної освіти, вихованці позашкільної освіти, студенти закладів вищої освіти з усіх областей України. До участі у конкурсі допускаються особи, які відповідають віковим категоріям. Переможцями конкурсу вважаються учасники, нагороджені дипломами 1, 2 та 3 ступенів. Кращі роботи учасників конкурсу можуть бути відзначені спеціальними дипломами. Учителям учнів закладів загальної середньої освіти, викладачам учнів професійно-технічної освіти, керівникам гуртків та студій позашкільної освіти, викладачам студентів закладів вищої освіти, учні студенти та вихованці, яких стали переможцями, оголошується подяка Національного авіаційного університету. Конкурс завершується літературно-мистецьким святом, на якому відбувається церемонія урочистого нагородження за підтримку Радіаційного комітету. Кращі творчі роботи будуть надруковані в газетах та журналах і розміщені на сайті інституту. Не пізніше, ніж за місяць до проведення конкурсу, повідомляється
проведення. В цьому році ми вже оголосили, що стартував всеукраїнський поетичний конкурс «Білий голуб» і в соціальних мережах. Готуємо літературно-мистецьке свято за результатами конкурсу для урочистого нагородження переможців та відзначених учасників конкурсу. Нагороджуємо переможців, а також тих учасників, чиї творчі роботи заслуговують заохочувальних дипломів за образність, за оригінальність, за патріотизм, за метафоричність тощо. Кількісний склад учасників, які беруть участь у конкурсі, не обмежується. Кількісний склад переможців щороку може змінюватись. За результатами конкурсів вийшли електронні варіанти збірників. У 2022 році у непростий воєнний час учні і студенти теж надіслали поетичні твори на всеукраїнський поетичний конкурс «Білий голуб». Із альманахом можна ознайомитись на сайті Навчально-наукового інституту розвитку освіти НАУ, який очолює директор Галина Лазарєва, заслужений працівник освіти України. В попередні роки за результатами конкурсу ми проводили літературно-мистецькі свята в режимі онлайн. Конкурс відбувся у воєнний час і об'єднав учнів та студентів із різних областей України. Провідна тема поетичних творів – важка доля і героїзм великого українського народу. Вірші переможців і призерів конкурсу увійшли в альманахах поетичної творчості юних літераторів. Це альманах «Білий голуб». Альманах розпочинається вітанням переможців і призерів Максима Луцького, ректора Національного авіаційного університету, доктора технічних наук, професора. Альманах допомагає нам відчути красу і неповторність української мови, дзвінкоголосий образний світ, найкращі прагнення людей, розповідає про мужність волелюбного народу, додає наснаги на нові звершення. Сторінки збірника є виявом патріотичних почуттів, передають емоційний настрій, наповнені найкращими мріями. У кожному збірнику розширена передмова голови журі Василя Василашка, лауреата багатьох літературних премій, яких підкреслив. Провідна тема творів учнів – поетичні акценти на вузлових моментах героїчної історії України з прив'язкою до рідного краю – місць подій. Приваблює і турбота авторів про якість творів, уміння дійти до серця читача. Важливо, що діти в колі друзів, родичів, наодинці, на уроці живуть турботами про долю України з вихлюплюванням почуттів у віршах. Бажає сприяння творчості юних в ім'я подальшого розвитку, зміцнення і захисту незалежної України. Вітання від Василя Неволова, професора, заслуженого діяча мистецтв України. В альманах також увійшли вірші членів журі і стаття Анатолія Ткаченка, академіка Академії наук Вищої школи України, доктора філологічних наук, як знаходиться слово. Про конкурс в культурологічний тижневик «Слово просвіти» написала відома письменниця і журналіст, лауреат премії імені Олени Пчілки Надія Кирян. Керівники літературних гуртків, серед яких талановиті педагоги, просвітяни, письменники Марія Людкевич, Львів, Ніна Горик, Луцьк, Олена Пашук, Луцьк, Марія Морозенко, Київ, Володимир Дідківський, Біла Церква, Тетяна Царенко, УЗИД, Фаїна Прус, Київщина та інші щиро радують успіхами і радіють успіхам своїх вихованців, які одержали дипломи і мали можливість прочитати власні твори ровесникам. Цьогорічний особливий, надзвичайна ситуація в Україні вплинула на тематику. Усі твори надзвичайно серйозні, патріотичні. Журі відзначило переможців. Я зачитаю вірш «Говорун Аліни», учениця Білоцерківської спеціалізованої природничо-математичної школи, номер 16. В минулому році вона була в 7 класі. «Я мова. Я мова. Я голос народу. Це лини з прадавніх віків. Душа легендарного роду і клич запальних козаків. Я мова, я мудрість нетлінна, бо сію зерно пізнання, я книга свята і безцінна, що світ відкриває щодня. Я мова, візитка держави, що волю цінує і мир, мій прапор незламності й слави здіймає народ богатир. Я мова, я зброя одвічна, що впевненим робить твій крок, смілива, надійна, велична, одягнена в пишний вінок. Я мова, скарбниця країни, що гідно карбує свій шлях, купаю я край наш невпинно у віршах, легендах, піснях. Невтомно збираю щомиті слова до найкращих суцвіт, хай линуть простори блакиті,
приходять крізь вежі століть. Я мова, я думка крилата, я пісня грайлива дзвінка, я посмішка сонця, я свято. Твоя життєдайна ріка, я мова, я щира молитва, Господній вам дар оберіг, стежина уквічена, світла, що кличе на очі поріг. Я мова, я серце народу, що дзвоном михайлівським б'є, хай лине від роду й до роду освячене слово моє, щоб зріли хліба в нашому шовкові, у променях світла й добра зростали слова в нашій мові від подиху думки й пера. Я мова, зоря берегиня, мелодія миру проста, хай славиться ім'я віднині землі, що від роду свята. Я мова. Протягом навчального року проводиться велика кількість різноманітних конкурсів. Поті з них вже стали традиційними для учасників конкурсів у поєднанні з навчальним процесом водночас. Тому важливим є методичний супровід участі учнів в конкурсах. Кожного року учні 9-11 класів беруть участь у всеукраїнському конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН України. У відділенні літературознавства, фольклористики та мистецтвознавства є секція «Літературна творчість». Серед учнів, які беруть участь у всеукраїнському етапі, є ті, що мають публікації, представляють власні книжки, вони є переможцями літературних конкурсів, ведуть певні рубрики, пишуть статті, інтерв'ю і володіють мистецтвом. Для тих, хто проводить або планує роботу з підготовки школярів до участі у всеукраїнському конкурсі захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН України, хочу звернути увагу, що конкурс «Захист» допоможе дитині знайти себе і своє творче призначення. На всіх практичних етапах роботи дуже важливим є вміння вчителя заохочувати, морально підтримувати і вселяти впевненість в учня, який готується до певного інтелектуального конкурсу. В процесі роботи керівник учня є координатором дослідницької діяльності учня, підтримує зацікавленість проблемою та процесом її дослідження. При оцінці робіт, поданих на конкурс у секції «Літературна творчість», важливі показники і критерії оцінювання: повнота розкриття теми та художніх образів, оригінальність образно-художнього мислення, грамотність викладу, вміння чітко і ясно викладати свої думки і культура оформлення. Літературна творчість є багатогранною, цікавою. Якщо це літературна творчість, то повинна бути саме творчість учасника, а не робота про когось. Цикл поезії або прозові твори власні. Образність повинна бути неповторна. Якщо це проза, то власне бачення тієї проблеми, про яку пише учасник. Я зачитаю вірш Світлани Богданець з Козинської загальноосвітньої школи Обухівського району, яка брала неодноразову участь у конкурсі захисті під керівництвом вчительки Ольги Довгоп'ят, члена Національної спілки письменної премії імені Григорія Косинки, і стала переможцем всеукраїнського етапу і в 10-му, і в 11-му класі. Отримувала двічі президентську стипендію, писала науково-дослідницькі роботи про зорову поезію на прикладах відомих письменників і власної зорової поезії, і видала у шкільному віці власні збірки. Як приходить муза? О, музо, пані невловима, коли полишите Парнас, по світу пройдетесь незримо, прийдіть, якщо знайдете час. Та ми, поети, дивні люди, нас завжди тягне у політ, тож не образьтесь, раптом буде ваш непомічений візит. Ви залишіть свою візитку, закриту книгу на столі, химерну тінь чи в'ялу квітку, я знатиму, що ви були. І згодом всі ті ваші знаки я заримую у рядках, і всі тоді вже будуть знати, що у мене ви були в гостях. Щиро бажаю вашим учням успіхів, а всім перемоги. Найбільше щастя мати свій народ, в якого є свята земля і мова, в якого є минуле і основа, дух нації і неповторний код. Для того, що згубило корінь сьогодення, тут, де стоїть держава суверенна, яка весь час виборює життя. Є мова, наше вічне джерело, саме життя,
без неї нам не жити. Прийшла, щоб білий день благословити, щоб все весною знову розцвіло. Народ цьому вистраждав сповна. Вона для нас найкраща і єдина, щоб передати для доньки і сина, для українців рідна, головна. Рідну мову легко розпізнати в колисковій ніжності верби, в українській білій тиші хати, в барвах стяга жовто-голубих. Нашептала хвилечка Дніпрова, а старий Славута знає все, що від Бога, з пісні і любові, мову у душі народ несе. Як не можна матері зректися, пісні свою, так без рідних твоїх не обійтися, як вітчизну любиш ти свою. На щастя, звертаючи працю закладів загальної середньої освіти і закладів вищої освіти, адже школа впливає на розвиток творчої особистості учня, який в майбутньому стане студентом. Школи, з якими співпрацює інститут в рамках угоди, беруть участь учні і вчителі в наукових, освітніх, професійних заходах, в реалізації традиційних і нових проєктів, а також вебінарах, флешмовах, творчих конкурсах. Ми сприяємо розповсюдженню інформаційних матеріалів для майбутніх абітурієнтів, встановлюємо ділові стосунки із закладами освіти, відбувається обмін досвідом роботи. Всі наші заходи сприяють розвитку особистості, розширенню світогляду і підвищують мотивацію щодо отримання міцних знань та подальшого навчання в закладі вищої освіти. Саме співпраця сприяє активній участі науковців, викладачів та учителів, які спрямовують учнів на участь у різноманітних заходах і творчості. Ми ставимо за мету виховання особистості, здатної до творчої самореалізації. Важливою для нас залишається співпраця закладів загальної середньої освіти із закладами позашкільної освіти та закладами вищої освіти для розвитку образного мовлення учнів у процесі підготовки та участі у творчих конкурсах. Серед пріоритетних напрямків діяльності навчально-наукового інституту розвитку освіти – сприяння особистісному та інтелектуальному розвитку педагогії учнівської молоді, формування у дітей здібностей до самовизначення та саморозвитку, формування молоді шляхом створення оптимальних умов для виявлення обдарованої молоді та надання їм підтримки в розвитку творчого потенціалу, самореалізації особистості в сучасному суспільстві. Провідною умовою в процесі формування творчої особистості учня визнання створення середовища співтворчості і співробітництва вчителя та учня, а співпраця закладів загальної середньої освіти і закладів вищої освіти розширюють освітній простір як простір розвитку для творчої особистості учня. Використовуємо реалізацію нових підходів до розвитку здатності учнів до творчості в умовах сучасного освітнього середовища і віримо, що учні зможуть розкрити свої таланти. Віримо, що співпраця закладів загальної середньої освіти і закладами позашкільної освіти та закладами вищої освіти для розвитку образного мовлення учнів в процесі підготовки та участі у творчих конкурсах – це вимога сьогодення. Шановні колеги, і від вас залежить, чи будуть ваші вихованці брати участь у творчих конкурсах. Бажаємо вам і вашим учням високих успіхів, творчого натхнення, нових досягнень, реалізуйте сміливі ідеї, плани і мрії. І ще один вірш, який з'явився в мене у воєнний час. «Мальовнича Україна». Стая вільних голубів розлетілася по світу. Білий голуб полетів в Україну, щоб боліли мужні крила, і скривавлена весна в мрії голуба зустріла. Вишиванку одягла, огорнулася в хустину, довгі коси заплела і піднялася в небо синє, щоб не збився мирний птах поміж вибухів з дороги. Розпізнав родинний дах у пориві допомоги, щоб назад не полетів. В храмах вітражі палають, не злякався літаків, які бомби розкидають. Хай побачить з висоти мальовничу Україну, яку нелюди кати перетворюють в руїну. Білий голуб для життя, стань всесильним, як молитва, не рятує укриття, коли йде жорстока битва. У чужинців ворогів зброя, щоб людей вбивати. Заповів свою долю вишивати. Білі голуби, лети вгору
тягнеться калина, щоб пітьму перемогти, хай все буде Україна. У різних куточках України та світу лунає українська мова. Мова – це наша доля, материнська, пісенна і поетична рідна мова. Мова рідного народу дає можливість творчості і розвитку творчої особистості. І прошу прослухати пісню «Білий голуб» на мої слова. Дякую за увагу і всім бажаю натхненної творчої праці в ім'я України, мирного неба і перемоги. Слава українському народу! Героям слава! Дякуємо вам за таку натхненну доповідь. Упевнені, що ваша інформація торкнула серця Скрипалі, струни кожного з нас. Упевнені, що у цей непростий час такого суспільно-історичного сьогодення інформація подана вами дуже-дуже актуальна. Будь ласка, колеги, в кого будуть які запитання? Я б хотіла подивитися в чаті. Пані Тетяно, вам дякують. Дякую, пані Тетяно, і Віктору Кавуну за прекрасну пісню. Дякую, дякую. Пані Тетяно, дякую за творчість, дуже зворушливо. Дякую, творчих успіхів вам бажають. Пані Тетяно, щиро дякую, натхнення. Щиро дякую, спасибі за творчість. Дякуємо, дякуємо. Чудова зустріч. Бажають нових ідей, натхнення. Ольга Ходацька, дуже приємно, пані Олю. Вітає шановну пані Тетяну Петровську, всіх учасників вебінару, бажає конструктивної роботи. І запитують, чи буде запис нашої зустрічі. Звичайно, запис нашої зустрічі вже відбувся. І всі, хто зареєстрований, отримають запис на свою пошту, електронну пошту, вказану при реєстрації. Ну, а всі, хто не реєструвався, можливо, хочуть почути пані Тетяну, то зможуть послухати у Ютубі незабаром. Будь ласка, можливо, в когось є питання? Я ще раз пані... дякую всім організаторам і всім учасникам. Дякуємо вам. Дякуємо. Героям слава. Ми впевнені, пані Тетяно, що зерна вашої доброти своєю потужністю сприяють наближенню нашої великої української перемоги. Ми дякуємо усім за зібрання, за цю зустріч. Пані Зара, там пані Ольга підняла руку. Так, дякую. Будь ласка, пані Олю. Добрий день, шановні присутні. Добрий день, шановна Тетяна Васильівна. Дозвольте подякувати вам за змістовну доповідь. Хочу сказати, що пані Тетяну знаю вже не один рік, ціную її творчість. І мої діти беруть участь у конкурсі «Білий голуб», чим я дуже пишаюся. Ну, а про те, що образність мовлення має бути на першому місці сьогодні не тільки в школі, а і в родині, аксіома, бо нам треба розвинена духовно багата особистість, і тільки вчитель-професіонал на уроках і в позаурочний час може розкривати таланти, допомагати обдарованим дітям знаходити себе, шліфувати їхню майстерність, направляти, і тоді будуть виростати нові таланти, чим ми будемо пишатися. Дякую всім. Щиро дякую. Дякуємо, дякуємо, пані Ольга. Центр професійного розвитку педагогічних працівників запрошує усіх долучитися до спільноти і взяти участь, зокрема, у наступній зустрічі, це у четвер. Ми анонсуємо цю зустріч, теж у нас запрошений спікер. Будемо продовжувати нашу роботу на благо нашої України. І, можливо, є ще в кого запитання, побажання? Ну, дуже дякуємо за можливість.
Дуже дякуємо за можливість виступити нашій Тетяні Васильівні і з її пропозиціями, з її можливостями показати іменно саме розвиток творчої особистості. Дуже дякуємо. Дуже дякуємо і запрошуємо вас на наші всі заходи. У нас теж дуже обдаровані діти приймають участь в заходах і в конкурсі «Білий голуб», і в інших заходах. Так що я думаю, що наша співпраця буде продовжуватися. Так, однозначно. Тоді я дякую всім за зустріч. На все добре. Дякуємо. Все буде Україна. Безперечно. До побачення. Всього найкращого. До зустрічі. До побачення. До побачення.